Всім привіт! Це серія проходження однієї з двох найкращих симуляторів рибалки – Fishing Planet. Після створення аккаунту гра пропонує створити свого персонажа. Я залишив все по дефолту, окрім штанів, бо найкращі штани – то штани за 40 гривень. Добре, персонаж є, тепер потрібно пройти навчання, чим я і зайнявся. Ось такий трофей на білий крапі дає нам другий рівень. Після закінчення навчання нам видали ось таку гідрокарбонову ліску. Також я отримав щоденний бонус. За кожні 5 днів тут можна отримати одну золоту монету. Це донатна валюта, за яку можна придбати багато чого цікавого в магазині. Також золоті монети можна отримувати, виконуючи різні досягнення та завдання. Свої золоті монети я буду витрачати лише на маркери для рибалки. Для чого саме вони потрібні, ви побачите трохи пізніше. Ну що ж, давайте почнемо виконувати наше перше завдання, а саме дослідження Lone Star. За нього ми получимо бакси, золоту монету та новий папалець. Давайте натиснемо відслідковувати і поїхали рибалити. Свою рибалку я почну з моста на земляних крабиків на глибині 50 см. Перша покльовка – це трофейний білий крапі, який майже заповнив шкалу досвіду до наступного рівня. Я вирішив перемотати час на пік кльову, нажавши на англійську клавішу T. А ось і третій рівень. Після поїмки цього трофея мені зарахували два досягнення, за які я отримав 3 золоті монети. Ну що ж, непогано. Вирішив піти на іншу локацію для того, щоб піймати 2 останні хвоста для завдання. І одразу ж з першого закуту зацепився. А ось і перша потрібна риба. А цей маленький зелений соняшник дає нам 4-й рівень. А ось і вона, остання риба для завдання. Знову відправився на місто для того, щоб добити садок до кінця.
За свій маленький садок заробив 253 монети. Ну що ж, непогано для початку. Вирішив придбати новий спінінг у катушку, а також інше оборудовання та оснастку. Також я вирішив купити фідер. Оснастивши збірки, вирушив на рибалку. Поставивши мітку на яму, закинув туди фідер, зробив натяжку і почав чекати. Ось так клюнув довгоочікуваний сомік. Вирішив поставити гачок першого розміру для того, щоб відсікти маленьку рибу. Оскільки буфало не клювало у центрі озера, я вирішив спробувати половити його на іншій ямі. Оскільки буфало не хотів клювати на не одну з моїх наживок, я вирішив половити на спінінг паса та щучку. Ось і перша моя трав'янка. Я вирішив сходити на мост і спробувати половити баси. Але за увесь час мені попалася тільки невелика щучка і білий крапі, який дав мені 5 рівень. Тому я вирішив піти на глобальну карту і купити нові приманки. Також я придбав у магазині риболовний пояс. Перший бас клюнув на жовтий віброхвост. Але якщо вам не шкода однієї золотої монети, краще купіть басовий джип. По завданню залишилося тільки буфало, але його я буду ловити тільки після того, як відкрию на нього інші наживки. Через те, що на тій тусі був дуже поганий кльов, я вирішив сходити туди, де ми перший раз знайшли щуп, щоб добити шостий рівень. Але і тут кльов був досить сумнівним, тому я вирішив промотати час на наступний ранок, на пік кльову.
І це дійсно виправило ситуацію. Я вирішив добити рівень парою басів. Цією рибкою я завершу цю рибалку. В наступній серії я планую половити коробів та карасів на ставку Лесні Віла. Тому, щоб не пропустити наступну серію, підписуйтеся на канал та натискайте на дзвіночок. Також не забувайте про вподобайку та коментар під цим відео. Дякую за перегляд, гарного дня!